Сьогодні був надзвичайно спекотний день. Можна сказати, що саме спекотніший день взагалі за всю нашу дорогу. І саме сьогодні ми зробили всю дорогу, 10 тисяч кілометрів, і ми зараз в Вашингтоні. Ми фінішували, якраз тут пройшов дощик трохи, і так спекотно і волого. Тому ми всі мокрі. Все, ми завершили свій велопробіг. Все, це наша остання точка, залишилась тільки офіційна частина і відправка додому. Ну що, вітаю! 10 тисяч подолано. Сьогодні наш сотий день. Все, місія виконана. Отже, завершився сотий день. Сьогодні було дуже тепло. Дуже мала відстань, але, ну, як ви бачите, тепло. Я майже його ненавиджу. Ми зараз на капітолійських пагорбах нарешті. Нарешті ми всі це зробили. Добіг кінця сотий день нашого маршруту. Було жарко, було важко. Подеколи були дуже... Дуже важко, але ми то зробили, я маю нових друзів, нову сім'ю, нові відчуття, я хочу додому. Перше місце, яке я зараз відвідую в Вашингтоні, це Білий дім. Він знаходиться тут дуже недалеко, бо взагалі Вашингтон — це маленьке місто, тут живе всього-навсього 700 тисяч людей. Дуже дивно те, що в Вашингтоні, в самій столиці штатів, там, де все дуже строго, знаходиться така якась вулична ярмарка, і тут просто продають фрукти, овочі, якусь їжу прямо на вулиці. Мене особисто це дуже дивує. Зараз йду по площі Лафаєта. Зразу за цією площею, ось в тій стороні, знаходиться Білий дім. Коли розпочиналося будівництво Білого дому, то ця площа мала примикати до території. Але її відгородили потім і зробили цілий такий великий сквер. А назвали його на честь першого французького іноземного гостя, який сюди прибув з офіційним візитом. А ось і сам Білий дім. Йому вже більше ніж 200 років через те, що будівництво його завершилось у 1800 році. Тут завжди є багато туристів, але я хочу відмітити, що в фільмах він набагато більше виглядає, ніж в реальності. В реальності він не такий вже великий. Якщо чесно сказати, то сам центр Вашингтону дуже красивий. А от околиці його бажають краще. А ось вдалині ви зараз можете побачити монумент Вашингтона. Особисто я завжди мріяв у нього сфоткатись, і моя мрія сплася. Зараз піду сфоткаюся. Висота цього монумента 170 метрів. Якщо це перевести в поверха, це приблизно буде як 68 поверхів. Я приїхав практично всю Америку і Канаду, але можу сказати, що саме більше якихось пам'ятників, музеїв, якихось там архітектурних споруд, цікавих історичних, знаходиться саме в Вашингтоні. А зараз зайдемо в гості до Авраама Лінкольна. Лінкольн був 16-м президентом в Штатах, і кожен американець просто обожнює його. І тому на честь його зробили таку велику статую. Вага якої складає 175 тонн.
Ми зараз в Вашингтоні в Національному музеї космонавтики і авіації. Тут дивимося дуже багато всяких крутих штук. Наприклад, це луноход, який начебто був на Луні. Я коли був малий, я завжди мріяв полетіти в космос. Правда, моя мрія не здійснилася, зато я тепер побував в Національному музеї космонавтики в Вашингтоні. Коротше, ігровий автомат. Всередині є аеродинамічна труба і літак. А це панель управління ним, і ним просто треба злетіти і керувати. Тут в підлозі зроблена спеціальна дірка для того, щоб вмістилися ракети. І вона йде звідси аж до самого даху, десь приблизно 4-4,5 поверхи. Це просто неймовірно. Знаєте, що це є? Це справжній костюм космонавта, і на ньому є ще досі місячна пилюка. Просто неймовірний музей, я би тут виходив цілий день, але він зараз за 15 хвилин закривається. Треба виходити помаленьку. А як я казав, Вашингтон це не є велике місто. А в цікаві місця тут знаходяться в самому центрі, який є також дуже маленький. І це є дуже зручно через те, що можна обходити своїми ногами це все. Також дуже класно те, що практично всі музеї тут безкоштовні. І вони всередині дуже бомбезять. Ти заходить і взагалі можна 1-4-5 там ходити, роздивлятися всі експонати, які є дуже цікаві. Зараз я знаходжуся в музеї природничої науки, і тут буквально в першому вестибюлі я зустрів дуже круту штуку. Тут стоять мікроскопи, і є можливість подивитися на різні мінерали, на різні каміння під мікроскопом. Це як прикольно. Тут всякі чучела птахів є. Ну, птахи не цікаві мені. Я їх і в Тернополі бачив. Все вдома. Іду шукати динозаврів. В самому центрі, на другому поверсі, тут знаходиться величезний мамонт. Ну, верніше, не мамонт, а слон. Просто цей такий слон здоровий. Ще спочатку подумав, що це мамонт. Але я йду все одно далі, бо хочу знайти скелети динозаврів. Останні американські динозаври. Справжній маленький саркофаг з Єгипту.